Доброго вечора. В ефірі новини на відкритому у студії Аліна Мирко. Вітаю. І про головні події п'ятниці від журналістів телеканалу «Відкритий» дивіться просто зараз. Просто у центрі Дніпра вбили людину. Деталі злочину. Лікувальні заклади Дніпра отримали гуманітарний вантаж від американських благодійних організацій. У Дніпрі гостро не вистачає IT-спеціалістів. Де вишили найбільший кобзар в Україні? І про це все більш детально. Просто у центрі Дніпра вбили людину. Вчора, 17 жовтня, ввечері невідомий обстріляв автомобіль «Мерседес», за кермом якого перебував чоловік 1992 року народження. Водій загинув на місці. За цією справою поліція відкрила кримінальне провадження «Умисне вбивство». Стріляли із помпової рушниці. По гарячих слідах правоохоронці затримали 4 підозрюваних, однак їх причетність не підтвердилася. Потім поліція вийшла на ще одного чоловіка, котрий частково визнав свою провину. Його затримали, розслідування триває. В ході поліцейської спецоперації із залученням спецпідрозділу КОРД був затриманий, підозрюваний у скоєнні умисного вбивства. Це місцевий мешканець, йому 30 років. Зараз він частково визнає свою провину у скоєнні умисного вбивства. Йому загрожує від 7 до 15 років. Попередньо в ході досудового розслідування встановлений мотив цього злочину – це вирішення конфлікту майнового характеру. Зараз ця версія відпрацьовується. На Дніпропетровщині затримали злочинну групу та вилучили в неї партію наркотиків на суму понад 2 мільйони гривень. Також правоохоронці знайшли 200 грамів пластиду, гранату РГД-5 та стартовий пістолет з набоями. У квартирі чоловіка у Нікополі провели обшук та вилучили усі заборонені речі. Наркотики, зброю та боєприпаси направили на дослідження до Науково-дослідного експертно-криміналістичного центру. Як з'ясувалося, чоловік проходить обвинувачення у кримінальному провадженні за фактом умисного вбивства та збуту наркотиків. Гуманітарна допомога від американських благодійних організацій. Першу частину гуманітарки вже передали 6 медзакладам Дніпра. Усі деталі у наступному сюжеті. 400 великих коробок з медичними витратними матеріалами та інвентарем. До клінічної лікарні номер 4 передали гуманітарну допомогу зі Сполучених Штатів Америки. Все приладдя призначене для терапевтичних, гінекологічних, травматологічних та інших служб міських лікарень. Мы получили технические средства, это калоприемники, памперсы. Также мы получили расходный материал, который используется в хирургической службе, гинекологической, в травматологической и других служб больницы города. В дальнейшем вся гуманитарная помощь будет распределена для больниц города Днепр. У нас более 2500 родов в год проходит. Ежедневно в нашу поликлинику приходит более 500 человек. 7000 операций в год делается, поэтому наличие расходных материалов – это очень важно для бюджета именно 9-й городской больницы. Перші переговори щодо меддопомоги Дніпру почалися ще у 2018 році. Тоді делегація Дніпровської міської ради на чолі з міським головою Борисом Філатовим перебувала у відрядженні в Америці. Сьогодні ж лікарня отримала таке необхідне обладнання. Ми працюємо по нескільким направленням з американцями, але всі ці програми так чи інакше взаємозв'язані друг з другом. Мир, виявляється, дуже маленький, всі друг друга знають. И хорошая, и плохая репутация, а мы хотим, чтобы только хорошая. А нас передавалась из уст в уста. Зараз перша частина вантажу вже у Дніпрі та направлена до міських лікарень номер 2, 6, 9, 12 та 16. Кристина Малікова, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». До відома всіх учасників дорожнього руху. Від сьогодні у зв'язку з просіданням будівлі гуртожитку номер 2 Національного технічного університету Дніпровська політехніка змінено дорожній рух по вулиці Героїв Крут та від вулиці Академіка Чекмарьова до проспекту Дмитра Яворницького на односторонній. Також скоригували напрямок головної дороги на перехресті вулиця Академіка Чекмарьова та вулиці Героїв Крут. Також встановили відповідні дорожні знаки.
Декілька маршруток у Дніпрі змінюють свій напрямок руху. Так, автобус 88 тепер проїжджає через вулицю Рєпіна, Менделєєва і Холодильну. А автобус номер 35 має нову кінцеву зупинку. Завтра, 19 жовтня, її переносять на кут вулиці Глінки та вулиці Європейської поряд з маршрутом номер 57А. Ближче до решти міських автобусів. Безпека на дорозі понад усе. На житловому масиві Ігрень встановили новий світлофор. Там знаходиться декілька садочків та школа, а поряд був нерегульований пішохідний перехід. Діти перебігали дорогу, що загрожувало їхньому життю. Тож, як одна кнопка може врятувати пішохода? Дивіться далі. Житловий масив Ігрень, вулиця Романовського та князя Костянтина Острозького. Ось ця ділянка ще донедавна була непосильна пішоходам. Діждатися своєї черги, перейти дорогу було просто неможливо. Стала на переході, вроді машина тормозила, я пішла, вона поїхала. Дуже багато водителів не соблюдають правила на переході. Так, як ви там пропускали, от була от ця зебра була. Я як-то раз пішла, от ще не було світофор підключений. Стояла, і ніхто не зупинився. Аліна Федорівна зі своїм онуком Андрієм вже встигли скористатися новим світлофором. Натиснув одну кнопку, і ось вам зелений. Мама щось там попросила, щоб я швидше пішов. Я, коротше, спішив, і був красний, і я нажав і пішов. Новий світлофорний об'єкт складається із 6 частин – 4 світлодіоди для автомобілістів і 2 для пішоходів. Нижче – антивандальна кнопка виклику зеленого світла, а вночі все це підсвічується LED-освітленням. Пешеходный переход был оборудован по последним требованиям ДБН, инклюзивность будивальтоспорут, заниженным пандусом, чтобы переход был доступен для людей с ограниченными возможностями. Загалом це другий світлофорний об'єкт із 4, які планують встановити у цьому році. Наступні адреси, де їх зведуть – це Полтавське шосе і вулиця Болградська, та вулиця 20-річчя Перемоги та вулиця Роторна. Аліна Мирко, Дар'я Анісімова, Open News, телеканал «Відкритий». Нові правила отримання субсидій. Згідно зі змінами, 38 банків отримали повноваження з виплати субсидій. Раніше кошти видавав лише Ощадбанк. Пенсіонери, як і раніше, отримуватимуть житлову субсидію разом з пенсійною виплатою. Решта – на рахунки в Ощадбанку. Тим, хто бажає отримувати кошти в іншій банківській установі, потрібно із відповідною заявою звернутися в управління соцзахисту. Зараз у нас у студії начальниця відділу пільг та субсидій Департаменту соціального захисту населення Дніпропетровської ОДА Олександра Довидовська. Олександра, вітаю. Розкажіть нам, скільки зараз сімей на Дніпропетровщині отримує субсидію? Ну, ми маємо змогу порівнювати виключно опалювальний і неопалювальний сезон. Якщо у нас в опалювальний сезон 18-19 року більше ніж 350 тисяч отримували житлову субсидію, то на завершення неопалювального сезону, тобто на позавчора у нас було 239 тисяч отримувачів житлової субсидії. А на даний момент, чи є така інформація, може вже хтось змінив банк для отримання субсидій? Розумієте, для того, щоб змінити банк, тільки особам працездатним необхідно звернутися до управління соцзахисту населення і написати відповідну заяву. Або може їм зручно отримувати разом на ту картку в тому банку, де вони, наприклад, отримують заробітну плату. Або це одержувач будь-якого виду державної соціальної допомоги іншого, окремого від субсидій. Що стосується пенсіонерів, то їм взагалі нічого не потрібно робити, тому що Пенсійний фонд України передає реєстрами до управлінь соцзахисту населення за місцем реєстрації цих пенсіонерів списки, де саме в якому банку громадяни цей вид допомоги отримують. Тому, що стосується більшості, а більшість у нас користувачів житлової субсидії – це люди похилого віку, повноповажного віку, тому їм взагалі нічого не потрібно робити. Це автоматично буде зроблено, тому що зрозуміло, що тим, хто отримує, допустимо, в Кредит Агриколь банку, наприклад, пенсійну виплату, і туди ж йому буде направлена вже і субсидія.
нема потреби змінювати їм банківську установу. Це буде зроблено автоматично. Але ті громадяни, які є працездатними, не пенсіонерами, їм необхідно звернутися особисто. У мене немає інформації щодо працездатних, тому що є бажання або нема бажання, то це вже така особиста справа кожного. І нагадайте нам, будь ласка, що потрібно зробити, аби отримувати субсидію і хто має на неї право? Ну, як і раніше, для призначення житлової субсидії громадянин в зручний для себе спосіб або через інтернет, через сайт Мінсоцполітики, або через портал адресних державних послуг ihov.org.ua подає через мережу інтернет заяву та декларацію. Якщо це людина переживає і намагається як більш відповідально до цього поставитись, вони особисто приходять до управління соцзахисту населення і за допомогою фахівця в єдиній приймальні заповнюють ці заяву та декларацію. Також можна їх заповнити вдома, законвертувати, скористатись послугами Укрпошти, направити їх до управління. Немає різниці або заказним листом, або простим листом. Субсидія буде призначатися з першого числа місяця того, який зазначений в заяві та декларації, дати, яка буде поставлена на заяві або на декларації. Зауважу, що всі громадяни, які ніколи не користувалися програмою житлових субсидій і вперше за нею звертаються, то всі, хто звернуться з 16 жовтня, вже почався опалювальний сезон, почався розрахунок житлової субсидії на опалювальний сезон. І це, кстати, до речі, новина, тому що завжди житлова субсидія в багатоповерхівках, в місцях, де домоволодіння забезпечено централізованим опаленням, субсидія призначалася з дати, коли теплопостачальна компанія підключає цю послугу. Тобто, як батареї потеплішали, і житлова субсидія призначається. Що стосується цього опалювального сезону, то для всіх єдина дата початку призначення житлової субсидії – це 16 жовтня. Тому громадяни, які протягом 2 місяців з дати початку опалювального сезону звертаються за призначенням житлової субсидії, тобто до 15 грудня включно, вони мають право на отримання житлової субсидії з початку опалювального сезону. Всі, хто звертаються після 15 грудня, з першого числа місяця, в якому надійшло звернення. Тобто подали заяву та декларацію 20 грудня, житлова субсидія буде призначатися з 1 грудня до завершення опалювального сезону. Подали в лютому, з 1 лютого до завершення опалювального сезону. Подали в березні, з 1 березня до завершення опалювального сезону. Тобто таких змін більше ніяких немає. Дякую, Олександре, що завітали до нас у студію. А ми продовжуємо наш випуск. У Дніпрі гостро не вистачає IT-спеціалістів. За останні 2 роки ця сфера дуже розвинулася, а от робітників в достатній кількості немає. Університети не встигають випускати студентів за потрібними напрямками. Про проблему IT-освіти – далі в сюжеті. 1000 IT-студентів щороку випускаються у Дніпрі. Їх готують 7 вишів. Та щоб компанії з програмування закрили усі свої потреби, фахівців недостатньо. Євген працює 3 роки. Каже, коли до них у компанію приходять випускники, є чимало проблем, котрі потрібно вирішити. Це й недостатні знання іноземної мови та застаріла система навчання. Вузи, вони... исторически сложилось, что они практически не имеют какой-то своей автономии, и они бюрократизированы, часто им приходится любые изменения согласовывать сверху. А если, например, мы приходим и говорим, вот нужно прочитать такой предмет, то чаще всего у них нет такого специалиста, потому что, например, какой-то язык программирования, он довольно современный. Навчальні програми рідко оновлюються, кількість студентів зменшилася. Нехватка професійних викладачів та навіть корупція. Ректор одного з IT-вишів Дніпра ділиться. Всі ці фактори впливають на те, що працювати на виході немає кому. Студенти приобретають неактуальні знання, студенти отримують диплом і, по суті, стаються безробітними. Або іщуть роботу не в той сфері, яка, власне, у них по професії.
Щоб якість освіти IT-спеціалістів підвищилася, роботодавці вважають, треба, аби навчання студентів стало більш індивідуальним. Зникла паперова робота та оновилася вся система IT-освіти в Україні. Аліна Мирко, Андрій Ковбаса, Open News, телеканал «Відкритий». Воркшоп у скульптурній студії майстерні Володимира Небоженка для студентів Дніпропетровського театрально-художнього коледжу організували майстер-клас відомій митці Людмила Тверська та народний художник України Володимир Небоженко. Як це було, бачила наша Дар'я Пшенична. Цей незвичний майстер-клас для майбутніх художників та скульпторів. Організувала його школа образотворчого мистецтва та дизайну імені Вадима Сідури. На ньому учні можуть не тільки дізнатися більше про різні жанри мистецтва, але й особисто познайомитися з видатним художником. Он расскажет о том, как это все будет происходить, как делается скульптура, какие материалы, какие инструменты у скульптора. Не тільки теорія, але й практика. Студенти спробували створити власні глиняні вироби. Взагалі цікаво. Тобто, воно все пов'язане. Я вважаю, що глина трошки допомагає тобі зрозуміти там, те, що ти в малюнку не можеш там зрозуміти на папері. Ти можеш пощупати тут руками, потім на папері трошки краще, мабуть, зробити. Ну, я так вважаю. Для когось це вперше, а для когось ні. Але в одному зійшлися одностайно. Набутий досвід стане в нагоді кожному. Это что-то новинку. Я никогда из глины не лепила и вообще, конечно, понравилось новый опыт. Как-то, возможно, разрешат домой забрать. Такий майстер-клас не останній, зазначили організатори. В майбутньому планують воркшоп з живопису, графіки та дизайну. Дар'я Пшенична, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий». Найбільший кобзар в Україні вишитий саме на Дніпропетровщині. Про клопітку роботу, рекорд України та про вишивку як ремесло розповість Марко Ручка. Найбільший кобзар в Україні, вишитий власноруч, знаходиться саме тут, в Перещепинському професійному ліцеї. Тож, ходімо познайомимось з майстрами. Вишитий кобзар Тараса Шевченка – це копітка робота, втілена майстрами з Перещепинського професійного ліцею. 9 сторінок розміром 65 на 60 сантиметрів. На кожній вишиті рядки віршів та картини Тараса Григоровича. Ця робота не тільки стала відомою на Дніпропетровщині, а й в країні. Цей кобзар потрапив до Книги рекордів України як найбільший кобзар, вишитий власноруч. Від Книги рекордів України дипломом нагороджується майстер виробничого навчання Перещепинського професійного ліцею з професії швачка Колєснікова Анна Кирилівна. Я вам дуже дякую за вашу працю. Я дякую за те, що ви робите для цих дітей і для нашої країни. Ми не здогадувалися, що ми підемо на рекорд України, тому що ми, мабуть, не розуміли, що цінність цієї книги, цінність нашої роботи, але ми дуже задоволені. Робота над кобзарем, вишитим кобзарем – це дуже складна робота, багаторічна робота і цінна робота. Майстриня виробничого навчання Анна Колєснікова каже, створили унікальну вишивку до 205-ї річниці Тараса Шевченка. Над роботою працювали не один рік. Анна говорить, пишається цією книгою та хоче, аби вишивка все більш популяризувалася серед українців. Досвід свій передавала учням. Вони були швачками, а потім у нас професія 2004-му став вишивальник. І ми разом з ними, що не вміли, вчилися і почали разом вишивати. Література, все. І діти з цікавістю, дуже з цікавістю. У нас діти, які проживали в гуртожитку, нам дзвонять дежурні, чергові ж дзвонять, а також комендант. До трьох ночі діти сидять, вишивають, не можна відірвати від вишивки. Також колеги талановитих майстринь пишаються ними та прагнуть, аби вишивка стала модною серед молоді і щоб це ремесло ніколи не забувалося. Звичайно, звичайно, це гордість, радість за те, що ми можемо чогось досягти. Ми можемо показати, що наші діти є талановиті, ми можемо показати, що в нас є такі чудові, гарні майстрині талановиті, які продовжують все-таки багаторічні традиції, продовжують показувати, що це круто, що це гарно. А майстрині, в свою чергу, на цих перемогах не збираються зупинятися. А навпаки, вже почали працювати над вишивкою книги про Лесю Українку. Марко Ручка, Дмитро Петрук, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене поки що все. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Не перемикайтеся і до зустрічі у наступному ефірі.